Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, яка погода нас очікує. За даними Черкаського гідрометцентру, сьогодні погоду Черкащини формує західна периферія антициклону. За прогнозом, очікується хмарний день, на дорогах ожеледиться, опадів не передбачається. Температурні показники повітря вночі становитимуть плюс 2, плюс 3 градуси, а вдень піднімуться до плюс 5, плюс 7 градусів тепла. Вітер західний 2-3 метри за секунду, атмосферний тиск 764 міліметри. Ртутного стовпчика. В цей час наші предки святкували лилечини – свято тотемного птаха українців. Вважають, що сьогодні птахи починають свій політ з вирію, а це свідчить, що весна вже не за горами.